Вітаю вас. Це «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Вітаю. Добрий день. Віталій, ми з вами записуємо цей подкаст, коли вже сталося дуже багато подій протягом минулого тижня. Ми зараз їх всіх обговоримо. Я, мабуть, почну із відставки Валерія Залужного. Тут заради справедливості варто сказати, що дуже багато кадрових змін за останній тиждень сталося у вищому військовому керівництві. Фактично, от днями Володимир Зеленський завершив ці всі кадрові ротації. Скажіть, будь ласка, чи станом вже на зараз, коли минуло декілька днів після відставки Залужного, зрозуміла вам особисто істинна причина цієї ротації? Бо мені здається, тут все-таки лишилася якась певна недосказаність навіть з боку президента. Ви знаєте, ми можемо говорити про дві головні причини, які могли призвести до відставки командувача Збройними силами України. Перша з цих причин могла б бути пов'язана саме із політичними інтересами, і ми про це неодноразово говорили, про це писали західні медіа. Про конкуренцію Володимира Зеленського і Валерія Залужного саме на політичному тлі не говорив, мені здається, тільки лінивий. Хоча мене це теж дивує, тому що Валерій Залужний не виявляв жодних політичних амбіцій. Навіть ці тексти, які він оприлюднював в західних медіа, були текстами виключно військово-політичного характеру. І ніяких заяв про його зацікавленість у політичному житті ніколи не було. Перше. Друге, ми взагалі не знаємо, коли в Україну повернеться це політичне життя, тому що, за великим рахунком, ми знаходимося в стадії конфлікту, який на сьогоднішній день не має навіть ескізів політичного вирішення. І, можливо, вибори президента України відбудуться через кілька років. І, можливо, за цей час з'явиться ще кілька популярних головнокомандуючих Збройними силами України. Так що боротися на цих виборах можуть не Зеленський, а Залужний, а один колишній головнокомандуючий з іншим, розумієте? Може бути все ще згодно, тому що ми тільки на початку процесу. Так що єдине, що може говорити на користь політичного мотиву, це рейтинги, що довіра до головнокомандуючого Збройними силами була більшою, ніж довіра до президента України під час соціологічних опитувань. Мене б це, чесно кажучи, не сильно зацікавило, тому що я взагалі не вірю в воєнну соціологію і розумію, що настрої людей будуть змінюватися тоді, коли врешті-решт ми підійдемо до миру. Однак сам президент, людина, яка дуже чутлива до своєї популярності, його оточення можуть вважати інакше. Це політична сторона справи. Тепер військово-технічна, скажімо так, сторона справи. У президента і головнокомандуючого можуть бути різні погляди на те, як має розвиватися сама війна. І ми бачили певні відмінності у їхніх оцінках, навіть публічних. Тому що там, де головнокомандуючий говорив про глухий кут, там президент говорив про що глухого куту немає. І фактично до узгодження цих оцінок з головнокомандуючим президент прийшов тільки останніми, я б сказав, днями, коли сказав про стагнацію на лінії фронту. Але раніше він таких заяв не робив, треба теж це пам'ятати. І це також може бути певним мотивом, що президент, як верховний головнокомандуючий Збройними силами України, хотів бачити на чолі Збройних сил людину, чиї оцінки були ближче до її власних загальної ситуації у Збройних силах. І яка б не проявляла такої самостійності, принаймні в публічних оцінках. Це теж могла бути серйозна мотивація. Ну і третя мотивація, про яку теж можна говорити, це мотивація, пов'язана із тим, що Валерій Залужний поза будь-якою соціологією є людиною, яка от викликала таку, я б сказав, міфологізовану довіру у суспільстві, якою до нього користувався сам Зеленський. І я думаю, що люди, які не дуже усвідомлюють, як виглядає взагалі український політичний характер, скажімо так, вони можуть вважати, що українська міфологізована довіра – це річ усталена. Люди, виховані в російській чи пострадянській політичній культурі, ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський – вихідець з східних регіонів України. Він може вважати, що українська оця міфологізована довіра – вона має російську усталеність. От довіра до Володимира Путіна, вона, як почалася у 2000 році, так продовжується до 2000
Але 24-го. Навіть ми не знаємо, бо в Росії немає соціології, тому... Ну, соціології так. немає, але ми бачимо, що величезна кількість росіян сприймає Путіна як щось у Сталіна. Точно так, як до 2020 року, це ж таки довго, як щось у Сталіна сприймався білорусами Олександр Лукашенко. Переважною більшістю людей. Угу. Звичайно, завжди є люди незадоволені. Ми ж говоримо про міфологізовану довіру як феномен суспільства. В Україні такого взагалі ніколи не буває. Ви згадайте, скільки часу протримувалася популярність навіть найбільш... Рік. Ну от, пам'ятаєте, найбільш популярних наших політиків, які дійсно можуть викликати захоплення своїми поглядами, своєю поставою, своєю роллю. Віктор Ющенко, пам'ятаєте, як цілий Майдан кричав «Ющенко, Ющенко!» Що з цієї довіри залишилося за пару? 5%, мені здається, залишилось, так? Чи скільки він там набрав? Якщо б людина масштабу, я маю сказати, людських якостей Віктора Ющенка, я не кажу зараз про політичні здібності, що ще це все індивідуальне, це саме якості, як лідера політичного, був би президентом Білорусі чи Росії, його б там любили років 40. Угу. А в Україні так не буває. І кожен з українських президентів чомусь думає, що його будуть любити вічно. Це така українська президентська хвороба. З одного боку ми говоримо, що Україна не Росія, з іншого боку, ми хочемо, щоб нас любили так, ніби ми в Москві. А ми в Києві. От я вас зрозуміла. Тобто ви все-таки ви перерахували три фактори, які могли послужити причиною відставки Залужного. Конкуренція, любов і неузгодження з поглядами на війну. Ось три фактори. Володимир Зеленський, до речі, сказав, що він буде радий, якщо Залужний залишиться у його команді. Це така фігура мови для краси, так би мовити, сказати. Чи ви реально вірите в щирість цих намірів, що Зеленський дуже зацікавлений в тому, щоб Залужний лишився поруч з ним? Та й, в принципі, з політичної точки зору, з такої політичної вигідності, по ідеї, йому має бути вигідно, щоб Залужний десь біля нього перебував, бо зараз його можуть взяти, знаєте, в обороти, що називаються. Що значить в оборот? Інші політичні сили. Залужний самостійна фігура. Поки це він. Ця міфологізованість залишиться в будь-якому разі. Ніхто не відбере. Ніхто її не відбере, звичайно. І він сам буде вибирати політичні сили, які йому будуть цікаві, а не навпаки. Так я ж про це і кажу. Зеленському, може, вартує перехопити? Ну, послухайте, ну, знову таки, ну, якщо Зеленський призначить Залужного на будь-яку посаду, це буде сприйматися як роль, знаєте, принца у засланні. Ага. Чи очільника імовірного країни, який знаходиться на другорядній посаді. Є такий роман Ладіслава Фукса про Наталію Моазгабер, жінку, яка... була хатньою прибиральницею, допомагала всім людям в такій державі, на чолі якої стояв певний генерал, що скинув правлячу герцогиню. І вона весь час там ходить, щось прибирає, дуже добре поводиться, всі до неї ставляться дуже добре. Вона така проста жінка. Врешті-решт, коли режим генерала падає, люди йдуть там до її кімнати і кажуть: «Ваша високість, повертайтеся на трон». Виявляється, що всі люди в цій державі знали, що вона є герцогиня, просто всі це не говорили, тому що це і так було ясно, і це було небезпечно говорити, але всі на неї... Я зв'язок втратила, а Залужний тут? Всі на неї дивилися, як на реальну керівницю країни. Тому людина, яка знаходиться ось в такому там поруч з президентом в ранзі радника, Ради національної безпеки і оборони, вона буде сприйматися багатьма людьми, як людина, яка має знаходитися в президентському кабінеті. І коли така людина з'являється поруч з президентом, то всі думають, ну так, ну ми розуміємо, він радник, але насправді він би мав би бути президентом, а не ця людина. Це чітко це підкреслювати. І президент, якщо призначає Залужного на якусь посаду, він підкреслює саме ось це розуміння того, що Залужний має таку величезну популярність, і він не може без нього обійтися в владній команді. З огляду на це, тоді перспектив, що Зеленський там призначить Залужного на якусь посаду, немає. А на яку? Ну, я на яку посаду можна призначити? Ну, ніби то секретарем РНБО пропонував, чи радником, там різна версія. Ну, ви ж розумієте, що функції секретаря РНБО і функції Головнокомандуючого Збройних Сил України – це абсолютно різні функції. М'яко кажучи. М'яко кажучи. Та є не... Тобто Залужний навіть може погодитися на таку посаду, умов, хоча я не дуже в це вірю. Але куди Олексія Данілова діти? Ні, ну можна діти кого завгодно, куди завгодно. В президентській команді вже давно було доведено, що можна переставляти людей на будь-які позиції, з будь-яких позицій. Ми не про це говоримо. Ми говоримо, що в будь-якому разі будь-яке місце, де буде знаходитися Залужний, відразу перетвориться на центр ухвалення правильних рішень.
навіть якщо ніяких рішень не буде, всі будуть дивитися в бік цього відомства, яке буде очолювати Залужний, як в бік альтернативної президентської канцелярії. Я би так навіть інакше сказав, президентського офісу майбутнього. Отак от, міфологізують відомство в тому числі. Я не знаю, чи звернули ви увагу, з якими заголовками вийшла західна преса про цю кадрову ротацію. Наприклад, «Політико» вийшло із заголовком «Залужний пішов, М'ясник прийшов». Це так характеризували Олександра Сирського. І взагалі коментарі не дуже такі позитивні були для головнокомандувача чинного. Згодом в РНБО заявили, що це все там російські ПСО, і будьте готові, що Росія зараз буде якомога сильніше і гучніше поливати брудом Сирського, не ведіться на провокації і так далі, і так далі. Ну, невже західні медіа от всі одночасно підхопили російське ІПСО і почали поширювати? От що ви думаєте стосовно того, якої вже, так би мовити, слави, ще не ступивши на посаду, так, або там пробувши на ній день-два, має Сирський? І чим буде це мати якесь значення? Наскільки я пам'ятаю, останнім гучним російським ІПСО було повідомлення західних медіа про те, що у лютому 2022 року відбудеться напад Росії на Україну. Тоді ми теж чули від українських чиновників, що це російське ІПСО. Що це російське ІПСО, не поширюйте, вірте тільки офіційній інформації. Що все буде добре, і що в травні будуть шашлики. І ЗНО. Я вам чесно скажу, що західні медіа теж можуть з власної причини виступати з помилковими оцінками цієї чи іншої особистості. І в цих оцінках транслювати ті стереотипи, які існують у українському суспільстві, чи ті оцінки, які існують у Збройних силах України з приводу того чи іншого генерала. І те, що така репутація Сирського існувала до його призначення головнокомандуючим Збройними силами України, я не буду зараз казати, чи мотивована, чи не мотивована репутація. Ми не знаємо, насправді. Репутація, так, ми не знаємо. Але ми знаємо, що це існувало, без всяких росіян. І всі завжди казали, ось Сирський – це людина, яка менше дбає про військовослужбовців, а Залужний більше дбає. І, до речі, такі історії були в будь-якій війні. От ми зараз кажемо, що це Сирського ототожнюють з маршалом Радянського Союзу Георгієм Жуковим. Та скільки ж можна? І говорять, що це генерал Жуков. Ну, це ж та ж сама історія, той самий стереотип. Але ж у Другу світову війну був вже інший маршал, окрім маршала Жукова, про нього говорили, що він зберігає солдатське життя. Це маршал Костянтин Рокоссовський. От Рокоссовський дбає, а Жуков не дбає. Чи Конєв не дбає. Але ж це ж, слухайте, якщо подивитися статистику втрат, то ви не побачите такого очевидного переконливого перекосу в бік Жукова чи Конєва з одного боку і Рокоссовського з іншого. Але це була така, я би сказав, навіть не народна, а армійська історія, яка увійшла в історію Другої світової війни. Коли і я це відчував по собі. Я от бачив там родичів маршала Жукова, і я знайомий з родичами маршала Рокоссовського. І я відчував відчуття полегшення, коли спілкувався з родичами маршала Рокоссовського. І абсолютний жах, коли бачив родичів маршала Жукова. Розумієте? Це я людина, яка не народилася вже під час війни, але навіть в мені от, цей стереотип сприйняття. Ось це, значить, люди, які пов'язані з маршалом, який, немов би, зберігав життя військовослужбовців. От. Хоча маршал Рокоссовський, ви знаєте, людина, яка була міністром оборони Польської Народної Республіки, для поляків символізує там радянську окупацію. Все абсолютно інакше виглядає. Але внутрішній момент, він момент міфу, він сильніший за момент реалії. Я не буду зараз говорити, може там військові історики скажуть, що насправді ті, хто розрізняли Жукова і Рокоссовського, були праві. Ми ж говоримо зараз не з точки зору військової експертизи, а з точки зору, як це складається в... Тобто, якщо екстраполювати цю історію сучасну на ту, яку ви щойно розповіли, то, можливо, це теж міф. Ну, послухайте, Сирський, командуючи сухопутними військами. У командуючи сухопутними військами, за визначенням, жертв більше, ніж у командуючого будь-якої іншої ланки військ. Тому що це наступ піхоти, це ж не треба пояснювати насамперед.
І тому він ухвалює рішення, які потім транслюються вниз, і це теж дуже багато залежить від командирів різних ланок. Це знову-таки треба говорити з військовими експертами, продивлятися кожну таку операцію, бачити, наскільки накази самого очільника цієї чи іншої групи військ вплинули на кількість жертв. Але для цього потрібно ж не просто слова, для цього потрібні архіви, це аналіз. Факти, архіви, військова документація – це все, до чого ми не маємо доступу. Я ніколи, коли не можу працювати з фактами, не виношу ніяких оціночних суджень. Я просто вважаю, що те, що говориться, це судження людей, які так чи інакше задіяні у процес. І я завжди пам'ятаю, що є солдатська правда, вона є дуже важливою. І вона, як правило, визначає потім думку істориків, а не правда маршалів і генералів. Тому що маршали і генерали, вони пишуть мемуари, але цим мемуарам в результаті менше довіряється, як це не дивно, ніж солдатській правді, тому що солдатська правда в результаті стає набагато більше. Тому що солдатів розумію, більше, ніж генералів. Я так розумію, що саме оця солдатська правда, солдатські коментарі лягли в основу цих всіх публікацій, які вийшли про Сирського після можливо, того, можливо, тому після що того, за кордони журналісти теж можуть спілкуватися з звичайним військовим. Абсолютно, вони ж спілкуються. До речі, знаєте, я вчора читала дуже класну публікацію на сторінках німецького видання Bild. Заступник головного редактора в'їхав в всю Україну, поїхав на схід, він констатував, він згадав і про політичний конфлікт між Залужним і Зеленським, згадав про те, що Росія зараз відновлює ініціативу на полі бою, згадав про брак озброєння в українській армії, брак солдатів. Але найголовніше, він констатував, це брак і неясність абсолютно з американською допомогою. Скажіть, будь ласка, які там перспективи з вашої точки зору? Ну, ми бачимо, якісь процеси відбуваються в Сенаті, до Конгресу це питання ніяк не доходить, а час якби йде, ось на календарі березень, а допомоги немає. Ви розумієте? Я думаю, що ось це якраз теж тема, яка пов'язана із змінами в українському військовому керівництві. Абсолютно однаково. В смислі, не дають допомогу, бо... Ні, не про це мова. А мова про те, що будь-який головнокомандуючий Збройними силами не чарівник. Ані Залужна, ані Сирський, ані будь-хто інший. Будь-який головнокомандуючий Збройними силами України, він спирається на ресурси. На зброю. На кількість новітнього озброєння, на кількість снарядів, на кількість військовослужбовців, на те, що має противник, які в нього укріплення оборонні, яка в нього техніка, які в нього можливості. І коли ми з вами говоримо, що росіяни зараз мають набагато більшу кількість снарядів, ніж українці, в рази більшу вистрілюють на лінії фронту, так як повідомляють, то це, в принципі, жодне військове керівництво, яке можна змінювати там безліч разів, не може тоді змінити ситуацію, які б операції воно не планувало. І тому, дійсно, ця допомога є дуже важливою. Але ми вже зараз усвідомлюємо з вами, що навряд чи найближчим часом рішення про допомогу з боку Сполучених Штатів, ось таке, в такому обсязі, яке було запропоноване президентом Джозефом Байденом, що воно буде ухвалено. Ми бачимо позицію спікера Палати представників. Але голосування в Сенаті, я так розумію, не має ніякого значення. Є політичне рішення поки що не давати зелене світло цій допомозі. Політичне рішення республіканців, наскільки я розумію. Дивіться, знову таки, є шанси того, що будуть спроби навіть поза волею спікера винести цей закон, який буде ухвалений Сенатом, на розгляд Палати представників. Якщо його винесуть на розгляд Палати представників, швидше за все він буде ухвалений. Але ми поки що не розуміємо, які інституційні можливості є для такого рішення. Значить, констатуємо те, що є. Що у нас зараз є дефіцит з допомогою Сполучених Штатів, допомогою фінансовою, допомогою зброєю. І це все буде даватися в знаки на лінії фронту і взагалі на економічну ситуацію в Україні. Тому що зрозуміло, що були серйозні сподівання саме на цю допомогу. І вона закладена у нас в державний бюджет, і вона враховується, коли ми говоримо про можливі дії на лінії фронту. Тому коли там американські чиновники кажуть, що з певного моменту Україна буде відчувати на лінії фронту не відсутність цієї допомоги, вони не жартують, вони констатують факт. Скажіть, будь ласка, Віталій, а от це інтерв'ю Такера Карлсона, яке було днями опубліковане з Путіним, воно якось вплинуло чи може ще повпливати в майбутньому на допомогу? Я думаю, що там були сигнали певні. Сигнали саме до Дональда Трампа. А на які сигнали треба Дональду Трампу? Здається, як можна врегулювати конфлікт?
якщо ви визнаєте, і в принципі, я б об'єднав би те, що говорив Путін Токеру Карлсону, і та програма дій, яку виклав, скажімо, Віктор Орбан на своїй зустрічі з колишнім федеральним канцлером Австрії Вольфгангом Шустельманом, були дебати про буферну Україну. Це ж все абсолютно один і той самий підхід. Визнання територіальних реалій, тобто російського статусу українських територій, в нейтральний статус України, не прийняття її до НАТО і до, можливо, до Євросоюзу, а це з Євросоюзом це дискусійне питання, не з НАТО, очевидно. І перетворення її на таку буферну державу між Заходом і Росією. Це там. Орбан таке пропонує? Орбан таке пропонує, так. Це його останній цей виступ. Але ж те, що говорив Путін Такеру Карлсону, дуже схоже на те, що говорить Орбан. Це приблизно одна і та ж програма. Але, ну, будемо відвертими, Орбан вже на якомусь маргінесі знаходиться в Євросоюзі, і навряд чи він може казати що завгодно, але Орбан може знаходитися в маргінесі в Євросоюзі, але він може розуміти, чого бажає російське політичне керівництво краще, ніж будь-хто інший серед лідерів країн Євросоюзу, тому що він має контакт з Москвою так чи інакше. І розуміє настрої кремлівського керівництва. Як далеко Західний світ і Сполучені Штати, і Європа, щоб розглянути хоча б цю пропозицію? А ми говоримо зараз не про Сполучені Штати, Європу і Західний світ, а про конкретну людину – Дональда Трампа, який вважає, що може закінчити конфлікт за 48 годин. Ось в такий спосіб, як Орбан пропонує? В такий спосіб, як Путін і Орбан пропонують. Це схоже, я повторюю, це схожі пропозиції. Це схожі пропозиції. В такий спосіб, так. А чому ні? Тоді не мало ніякого сенсу допомагати Україні раніше. Все-таки Україна не за це веде війну, щоб стати буферною зоною між Росією. Я не сперечаюся, але Україна може виявитися перед дилемою або закінчення війни, або її продовження без допомоги Сполучених Штатів як такої. І невідомо, як цей сигнал про відсутність допомоги вплине на настрої інших союзників, наскільки Європа буде готова боротися без американської підтримки. Мені здається, до речі, от ви згадали про Європу, наскільки вона буде готова. Була ж от зустріч Олафа Шольца і Джо Байдена. Дипломати, до речі, констатують, що це одна з найважливіших зустрічей та останніх тижнів, місяців. І мені здалося, що Олаф Шольц, він дуже рішуче налаштований. По-перше, допомагати Україні, по-друге, стати таким лідером і очолити, можливо, цей рух на підтримку України в Європі. І мені здається, що Європа навіть починає готуватися до того, що, можливо, їй доведеться протистояти Росії без Сполучених Штатів в разі, якщо Дональд Трамп прийде до влади. У Європи немає великого виходу. Тому що якщо уявити собі, що Росія отримує остаточну перемогу у війні з Росією, то незрозуміло, наскільки Європа справиться з гуманітарною кризою, яка буде наслідком цієї перемоги. Тому що за великим рахунком, ми ж бачили в Die Welt констатацію того факту, що в цьому разі Європі доведеться приймати ще 10 мільйонів біженців з території України. Причому це буде водночас. Це не буде за 5 місяців, це буде за кілька днів чи тижнів. І я думаю, що 10 мільйонів, враховуючи те, що зараз на території України приблизно знаходиться 30-31 мільйон населення, ну так десь, на неокупованих територіях. Це оптимістична оцінка, розумієте? Якщо б не було Буччі, кількість біженців могла б бути меншою. Тому що ті люди, які залишали Україну в перші місяці війни, вони втекали від ракетних бомбардувань, від військових дій. Але не від звірств російської армії, тому що вони ці звірства навіть собі ще уявити не могли. Зараз ми живемо в країні травмованою Буччою. Уявіть собі, що ця навала йде. І ви не просто думаєте, ну прийдуть, то будуть їздити танками по вулицях. Ні. Уже всі мають уявлення, що вони зроблять. Що може бути. Що може бути. Що може бути. Угу. Не тільки люди, які там мають певні політичні погляди, які вважають, що їх там будуть шукати по якихось списках. Там політичні активісти, журналісти, хто завгодно. От ми з вами, напевно, не хотіли б зустрічатися з російськими військовими, правда? Але є люди, які далекі від політики, які вважають, могли б думати, якщо б не було Бучі, що вони просто залишаються жити в своїх домівках з іншою владою. Таких людей зараз значно менше. Тому що вони розуміють, що це не інша влада, а це злочинці. От просто злочинці окупують твоє місто. Що ти робиш? Ти тікаєш. І тому я ще раз кажу, уявіть собі, чи 10-15 мільйонів біженців. Це здається, що це все така дрібничка. І, до речі, більшість цих біженців, згідно із статистикою, до якої країни поїде?
Польща, Німеччина? Німеччина, звичайно, потім вже Польща. І, до речі, в цій ситуації я не знаю, наскільки Польща може справитися з такою історією. Свого часу, коли була дуже схожа ситуація з громадянською війною в Сирії, попередниця Олафа Шольца на посаді федерального канцлера Ангела Меркель завітала до Анкари, вела серйозні перемовини з Реджепом Таїпом Ердоганом. Туреччина побудувала, по суті, міграційну стіну. Вона абсорбувала переважно більшість сирійських біженців і врятувала Європу від кризи, яка вже тоді коштувала Європі дуже серйозних випробувань, в тому числі політичного характеру. А зараз в ролі Ердогана хто виступає? Польща і Німеччина. Вони будуть абсорбувати біженців. Ніякої Туреччини між Україною і Європейським Союзом немає. Ніякого порятунку для Європи немає. І це мало б бути для Європи дуже серйозним моментом, який би примушував її не допустити краху України. Я зараз не кажу про перемогу. Я кажу саме про недопущення краху. Про створення, принаймні, умов, за яких Україна впродовж довгого часу, навіть в ситуації, якщо там Сполучені Штати відійдуть на другий план, могла б пручатися подальшим російським спробам ліквідації української державності. Тобто ми маємо з категорії перемоги перейти в категорію виживання і існування. Європа зацікавлена в тому, щоб її Україна існувала, а переважна більшість її мешканців продовжувала залишатися на своїх місцях. А для цього Україні потрібно допомагати. Стільки, скільки ця війна буде продовжуватися. 2 роки, 10 років, 10 років. Тому що навіть якщо уявити собі, що це буде складна ситуація, всі ці 10 років, і люди будуть виїжджати з України, тому що не будуть бачити для себе тут життєвих перспектив і таке інше, це все одно має відбуватися поступово. Не можна дозволити собі різкого зриву. І от я вам кажу, Україні європейські інтереси. Ми зараз говоримо не про українські. Так, про європейські. От і все. Тому я прекрасно розумію, чому це саме був Олаф Шольц. Тому що у Еммануеля Макрона такої великої небезпеки немає. Поки ці біженці дістануться до Франції, ця хвиля, вона осяде в Німеччині. Але я насправді така приємно здивована. От спочатку Німеччину там критикували всі за оці шоломи її згадували, так? Але ми зараз бачимо, що Олаф Шольц справді намагається взяти на себе лідерство в Європі. Ну, я тому і намагається, так. Тому що це він німецький. Слухайте, політик діє, коли мова йде про інтереси. Власні держави і власного політичного виживання. Ви розумієте, що буде з канцлером, який допустить 10 мільйонів біженців на своїй території? Угу. І буде намагатися вирішити цю проблему. Що буде з його партією? Олафа Шольца і так не найкраща політична перспектива. А тут це взагалі, це просто втопитися. Ми на цій ноті робимо паузу, обговорили найважливіші події, тенденції тижня. Свої зауваження, репліки, побажання ви можете лишати під цим відео. Віталій Портников, дякую вам дуже. Дякую. Діалоги з Портниковим повернуться через тиждень.